Складське приміщення було, тут овочі, фрукти були. Ніяких воєнних об'єктів тут не було. Що прилетіло, це ще уточнюється, вам не скажу. Поки не розрішають тут розбирати завали, тому що воно все впадає. Прилетіло, говорять, що о 5:10 ранку. Складські приміщення всі поломані, а насчет всього остального поки розбираємось. Thank you.